Мої вітання усім. Підводимо інформаційні підсумки четверга. У студії працює Олександра Балух. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь із вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Служба за контрактом, переваги, наркотична залежність, негативні наслідки, штурм банку, показові дії, соціальна аптека, нижчі ціни, небезпечний напрямок, аварійна дорога, сміття на Міжгірщині – проблемне питання. Росія звинуватила Україну у планах військової диверсії у Криму. Нагадаю, анексія української території сталася у березні 2014 року у ході невизнаного міжнародною спільнотою референдуму. Федеральна служба безпеки Росії каже, що у минулі вихідні українці здійснили дві спроби потрапити на територію Криму, у результаті чого загинув один російський солдат і один офіцер ФСБ. Україна в особі президента Петра Порошенка відкинула такі заяви. Він каже, що звинувачення російської стороною України у тероризмі в окупованому Криму лунають так само безглуздо та цинічно, як заяви російського керівника про відсутність їхніх військ на Донбасі. Анексія Росією Криму понад два роки тому стала початком охолодження взаємин між Москвою та Заходом та запровадженням економічних санкцій проти Росії. Продовжуючи тему, у жовтні-листопаді на Закарпатті розпочнеться призов до лав Збройних сил України. До служби призиватимуться хлопці, які досягли 20-річного віку та не мають медичних протипоказань. Проте, за законом, якщо юнак виявив бажання служити у Збройних силах України, то він це може зробити з 18 років. Президент України Петро Порошенко доручив привести в посилену бойову готовність усі підрозділи в районах адміністративного кордону з окупованим Кримом. Окрім адмінкордону з анексованою територією, у бойовій готовності також мають бути підрозділи по всій лінії зіткнення на Донбасі. І продовжуючи тему, 11 серпня представники обласного військового комісаріату та департаменту соціального захисту населення ОДА під час брифінгу обговорили питання щодо відбору на військову службу за контрактом у Закарпатській області, а також про соціальний захист учасників АТО. Зокрема, розповіли про нещодавні зміни у військовій сфері та переваги контрактної служби. Докладніше про це у наступному сюжеті. Міністерство оборони України закликає до лав Збройних сил за контрактом. Зокрема, представники обласного військового комісаріату детально роз'яснили перспективи та переваги підписання контракту. І це, в першу чергу, заробітна плата, яка на сьогодні становить мінімально 7 тисяч гривень. Також військовослужбовець матиме повне соціальне забезпечення відповідно до чинного законодавства. Кожен військовослужбовець, який проходить цю службу, він, як вже наголошено, отримує заробітну плату. Кроме того, він має право на щорічну відпустку від 30 діб і більше, опять це залежить від вислуги років. За цей час, коли він в відпустці, за ним зберігається заробітна плата. Крім того, військовослужбовцям за контрактом під час буття відпустку виплачується одноразова грошова допомога на оздоровлення. І також має військовослужбовець право на одноразову грошову допомогу в розмірі заробітної плати для вирішення соціально-побутових умов. Тобто не 12 зарплат, а 14. Крім цього, в ході реформування відбулись певні зміни в порядку та умовах проходження військової служби. Зокрема, це стосується жінок, які матимуть змогу отримати військову професію не тільки допоміжного спрямування, медики, санітари, кухарі, але й бойового. Також, згідно указу президента, на контрактну службу матимуть змогу вступити іноземні громадяни. Громадяни та особи без громадянства. З червня місяця це указом президента дозволено. І, наскільки мені відомо, наша область поки що єдина, яка навіть це вже і пройшла. У нас неповних місяць назад, да, ми призвали двох громадян Російської Федерації, причому в підрозділ спецназу. Вони пішли і пройшли випробування на досить високому рівні. Що стосується соціального забезпечення учасників АТО, то за даними Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, станом на 1 липня в області зареєстровано вже 3893 особи, які отримали посвідчення учасника бойових дій. Всі вони знаходяться на соціальному забезпеченні, гарантованих державою. Крім цього, область чекає на близько 8,5 мільйонів гривень, які підуть на забезпечення житла сімей загиблих та інвалідів першої, другої групи. В черзі в нас 15 сімей, це 11 сімей загиблих і 4 інваліда першої і другої групи.
Поки що не розповсюджується ця програма на інвалідів третьої групи, але я думаю, що незабаром, наскільки я знаю, розглядається можливість з наступного року включати в цю програму і інвалідів третьої групи. Щодо забезпечення учасників АТО земельними ділянками, то на сьогодні до Держгеокадастру таких заяв подано 2262. З них вже надано дозвіл на розробку документації 1811, відмовлено 401 особі. Безпосередньо у власність передано 740 земельних ділянок. Цьогорічна сума військового збору на Закарпатті наближається до 100 мільйонів. Ця сума порівняно із аналогічним періодом 2015 року більша на понад 20 мільйонів гривень. Зокрема, у липні 2016 року надходження збору від закарпатців склало майже 14 мільйонів гривень. У головному фіскальному органі області нагадують, що об'єкт оподаткування – це загальний місячний чи річний дохід, до якого включаються, зокрема, суми пенсій, отримуваних платником з податку з Пенсійного фонду України, якщо їхній розмір перевищує 10 розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Оподаткування збором не застосовується до пенсій, призначених учасникам бойових дій, інвалідам війни та особам, на яких поширюється чинність статті про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тема наркоторгівлі неодноразово порушується у наших випусках. Чи не щодня фіксують випадки виявлення наркотиків у закарпатців. До того ж, із фантазією наркодилерів зазвичай усе добре. Вони вигадують різні схеми перевезення заборонених речовин, аби не попастися на гарячому. Так, нещодавно угорська поліція затримала двох громадян України, у яких вилучили пів кілограма амфетаміну у вигляді порошку у пакетах, скованих у солодкому перці та відрі з фарбою. Того ж дня було проведено обшук у помешканні їхнього спільника, громадянина України, у будинку якого виявили ще 100 грамів порошку і 33 грами наркотиків рослинного походження. А ми продовжуємо говорити про поширення заборонених речовин. На жаль, сучасна молодь доволі часто розслабляється саме так. Статистика невтішна. Наприклад, лише у Хуському психонаркологічному диспансері на обліку стоять 1500 людей. І це тільки ті, про кого лікарі знають і які добровільно стали на облік, аби лікуватися. Вікторія Василинець розкаже більше про загрозу 21-го століття. Опинившись на роздоріжжі, людина може припуститися помилки ціною в життя. Тому варто зробити правильний вибір і відмовитись від спокуси. Втім, не всі люди можуть протиставити свою силу волі впливу згубних звичок. Якщо ж куріння найбільш шкідливо впливає на легені, а алкоголь на три життєво важливі органи, і ці шкідливі звички – так звана бомба повільної дії, та й звикають до них з часом, то наркотики можуть нашкодити вже після першої дози і спробувати другу захочеться у лічені години. Тому наркозалежних все більше, як і тих, хто займається розповсюдженням заборонених речовин. Все у нас по місту Хуському районі до 1500 чоловік знаходиться на кусативному і диспансерному обліку. Що можу сказати? Значить, не дивлячись на те, що кількість росте хворих, взяття на облік виникає певні проблеми. У нас є закон про психіатрію, який у 2002 році прийнято, згідно якого треба згоду пацієнта. Наші хвороби відрізняють від соматичних тих хвороб, що наші хворі не чують, що вони хворі. Чинним законодавством України передбачено добровільне лікування залежних. Примусити їх бути під наглядом медиків неможливо. Закону вже 14 років і він потребує коригування. Там треба тільки відкоректувати питання про примусове взяття на облік, примусову госпіталізацію. Приклад наведу такий факт. Людина зловживає спиртним. Вживає тривалий час. Дома бешкетує. Викликають нашу вже національну поліцію. По їхнім законам бешкетника мають право взяти тільки на 3 години до себе. Ми без його згоди не маємо права його лікувати, якщо не дають судовну згоду. Згода родичів, рідних, близьких не має ніякого значення. І така тупікова позиція. Тільки якщо залежний порушив закон і скоїв той чи інший злочин, правоохоронці приводять його у медзаклад. На підставі статті 21 Кримінального кодексу України лікарі мають право оглянути такого пацієнта і примусово можуть лікувати. Однак, якщо нема злочину, немає підстав для боротьби із залежністю. Останнім часом, звичайно, відмічається збільшення залежності від різних наркотичних речовин. В першу чергу пов'язано, мабуть, із соціальним фактором. Люди шукають виход, де забутися від реальності, так би мовити. Можна, звичайно, але в першу чергу це має бути бажання самого пацієнта. В першу чергу це зняти абстиненцію. Потім вже треба психологічно допомагати людині. На роботу знайти, з родичами наладити контакт. Це такі основні напрямки.
Залежна людина не відчуває, що хвора, тому й не бажає лікуватися. Таким чином, з часом вона просто-напросто випадає з соціуму. Відтак, часто лікарі проводять роз'яснювальну роботу на цю тему. Зокрема, молоді розповідають про згубні наслідки від психотропних речовин. Звичайно, проводяться такі профілактичні бесіди серед студентів, серед учнів шкіл та вузів. В такому підлітковому віку це якби престиж, от вони теж цього попробували. Це ні в коєму разі не треба робити. Тому що звикання до цих речовин може бути досить швидке. Там, навіть деякі речовини з перших раз, з перших доз викликають залежність. Найпоширеніші у краї серед наркотичних речовин – амфетамін та марихуана. Як наслідок їх вживання – емоційно-вольові розлади. Людина стає запальною, неадекватною та агресивною. Далі йдуть вже більш серйозні психічні розлади, у їх числі галюцинації. У Хусті лікують хворих зазвичай амбулаторно, стаціонарно лишень в Закарпатському обласному наркодиспансері або ж у обласній психіатричній лікарні міста Берегово. Якщо ви володієте інформацією про випадки наркоторгівлі, звертайтеся до нашої редакції. Телефон довіри вам відомий. Анонімність гарантуємо. Цю проблему потрібно долати разом. І у продовження теми. На Рахівщині затримали молодика, який мав при собі наркотики. У наплічній сумці чоловіка виявлено 3 медичні шприци, в яких знаходилася речовина, схожа на метамфетамін. Крім цього, там лежав згорток з такою ж речовиною вагою 20 грамів, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Речовий доказ вилучено та направлено на дослідження. Чоловік від пояснень відмовився. Пограбування посеред білого дня. Зловмисник проник до будинку Ужгородки та намагався винести цінності і готівку. Жінка у паніці тільки спостерігала за тим, що відбувається. Благо, вчасно на місце події прибули поліцейські охорони. Такий сценарій навчання відпрацювали підрозділи правоохоронців в обласному центрі. А як все було, розкажемо далі. Грабують будинок. Злодій виламав замок та проник у приватну власність в мікрорайоні Шахта, що в Ужгороді. Самого ранку жителів мікрорайону розбудив звук сирени. Та зловмисник і не здогадувався, що будинок, який він обрав для поживи, під охороною. Тож поки невідомий порався у пошуках здобичі, сигнал тривога вже отримав наряд групи затримання поліцейської охорони. Прибувши на місце події, правоохоронці одразу помітили сліди злому. Не гаючи часу, покликали підмогу. Дотримуючись заходів особистої безпеки, вже за кілька хвилин злочинця було знешкоджено. Правоохоронці кажуть, і хоч таким чином навчалися, зазвичай такі ситуації максимально наближені до реальності. В нашій роботі такі ситуації можуть виникнути в будь-який момент. Їдеш на спрацювання, не знаєш, що там, повинен обстежити і прийняти дії, які прописані в наших обов'язках, по затриманню і так далі. Часто взагалі виклики є про пограбування? Викликів у нас за добу може бути 20-30 викликів. Пані Ганна, власниця будинку, була в шоковому стані. Каже, відтепер може спати спокійно, знає, що в безпеці. А кілька років тому жінка таки стала жертвою домушника. Завдяки охороні я хоч знаю, що вже потрапили в будинок. Надіюсь, нічого такого дуже важливого не зникло у нас. В учбово-тактичних навчаннях поліції та охорони взяли участь і інші підрозділи поліції, зокрема слідчо-оперативна група «Патрульні». На даній ситуації потрібна співпраця. Що сьогодні було доведено, для того краще проводити навчання, щоб у реальній екстремальній ситуації був правильний алгоритм дій як у патрульної поліції, так і в Державної служби охорони. Керівники підрозділів поліції, що спостерігали за діями підлеглих, оцінили роботу на відмінно. Поліцейські в Закарпатській області закликають жителів краю подбати про безпеку свого майна. В Ужгороді через заборгованість працівники «Закарпатгазу» відключили газопостачання 2 домогосподарствам. Як кажуть, у відомстві ці фізичні особи колись уже були відключені від послуги до повної сплати боргу. Однак самовільно підключились до газової мережі, так і не сплативши заборгованість за спожите блакитне паливо. ПАТ «Закарпатгаз» здійснює механічне припинення газопостачання боржникам, споживачам-боржникам. Значить, фізичним особам, побутовим споживачам, які самовільно відновили газопостачання після опломбування без наявності відповідних підстав,
не оплативши наявну заборгованість і не оплативши послуги відновлення газопостачання. Загалом лише за минулий місяць «Закарпатгаз» відключив газопостачання 115 домогосподарствам Ужгорода та Ужгородського району, які боргують за спожите блакитне паливо, на суму близько 870 тисяч гривень. Цей процес буде продовжуватись і надалі, якщо боржники у повному обсязі не сплатять свої борги, наголошують в ПАТ «Закарпатгазі». Соціальна аптека в Мукачеві працює уже 4 місяці. Офіційно комунальне підприємство запрацювало 31 березня у поліклінічному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Чи користуються послугами закладу містяни та чи справді там ціни нижчі, ніж в комерційних аптеках, знає Ірина Ковальчук. Комунальне підприємство «Соціальна аптека» – єдиний заклад, створений громадою міста, який передбачає мінімальну націнку на всі медичні препарати. Для порівняння, комерційні аптеки ставлять націнку у середньому 25%. Ми провели опитування міста. Містян, чи знають вони про існування дешевої аптеки? Не чула. Дешевше так, по загальному, коли купляю. Ну, я не рахувала, не знаю точно. Не дуже часто, коли я тут в центрі, то не буду туди йти спеціально. То щось таке в дрібниці та купляю тут, що дешевше такі ліки. Не чули, ні. У мене мама гіпертонік, вона якби зверталася, але, чесно кажучи, нічого вона там не отримала по соціальних пільгових цінах чи безкоштовно, я не знаю, як це має бути. Спитали її, чи вона є соціально незабезпечена людина. Вирішили, що вона не виглядає на таку, напевно. Так їй сказали. І не знаю, нічого вона безкоштовно там не отримувала. Знаю, що є. А де, як? Із 10 респондентів про існування соціальної аптеки знають лише 3, а користується її послугами лише один мукачівець. Пояснюють, не поінформовані про заклад, який функціонує вже 4 місяці. А от у самій аптеці людей чимало. У середньому за день обслуговують біля 500 чоловік. Як соціальний роботник по уходу за больними людьми, це я для них беру лікарство безплатно. А діабет отримує зі таблетки безплатно. Вот каждый месяц где-то в пределах, наверное, гривен на 300. Вот. Ну и кроме того, я и так еще покупаю свои процентов, наверное, но на 20 точно. Точно. Особенно что касается давления. Здесь дешевле, чем в городских аптеках. Часто користуюся, потому что я соцработник, обслуживаю людей и безплатні ліки беру постійно. Якщо немає, на другий день приходимо, там через день вибираємо. Асортимент соціальної аптеки біля 400 тисяч препаратів, як вітчизняного, так і закордонного виробництва. У нас є програма, комп'ютерна програма, яка нам визначає, де дешевші ліки. Тобто, якщо нам потрібні певні препарати, ми їх задаємо у програму, і вона нам вибиває, яка фірма пропонує на сьогоднішній день, по якій ціні нижча ціна. Іде замовлення від тієї цін приблизно 10-12 основних постачальників. Якщо в наявності нема необхідного препарату, оформляють заявку, у пацієнта беруть номер телефону і протягом кількох днів ліки вже у нього. Звернутися до лікаря, чи сімейного, чи спеціаліста. Спеціаліст приймає рішення, тобто дивиться документи відповідно. Аптека працює по, в основному по пільгових рецептах, тобто населення міста Мукачево, яке знаходиться на обліку в поліклінічному відділенні. Є 12 категорій, груп по певних специфікаціях, по певних захворюваннях, і вони отримують по пільгових рецептах у нас медикаменти. Також у нас є рецептурний відпуск, де можна просто придбати за кошти. Фінансуються програми за видами захворювань із міського бюджету. На 2016 рік виділено 10 мільйонів гривень на забезпечення ліками пільгових категорій населення. Інші мукачівці купують тут ліки з націнкою до 10% до ціни оптовика-постачальника. А ті, хто вже оформив картку мукачівця, мають додаткову знижку 3%. На Закарпатті сварка батька і сином закінчилася стріляниною. Як на місці з'ясували співробітники Рахівського відділення поліції, хильнувши оковиту, і батько вийшов у двір і почав з'ясовувати стосунки зі своїм 20-річним сином. Свідками сімейного скандалу стали родичі і сусіди. Коли словесні аргументи вичерпались, у хід пішла зброя. Рахівчанин витягнув із кишені штанів предмет, схожий на револьвер, та вистрілив у землю. Правоохоронці вилучили зброю. У його барабані знаходилась одна гільза калібру 5 мм. Зброю скеровано на експертизу. Сам стрілок пояснив, що револьвер знайшов у лісі за день до цього.
Вкотре до редакції «М-студіо» звертаються з наріканнями на бездоріжжя. На цей раз жителі невеликого села Чикуш-Горунда, що на Берегівщині, адже шлях від траси до населеного пункту назвати дорогою вкрай важко. Зверталися тамтешні жителі до сільської ради, і до району, і до пана москаля дійшли. Та кошти на ремонт так і не виділили. У якому стані дорожне полотно зараз, покажемо далі. Село Чикуш-Горунда всього 3 кілометри від траси, та їхати сюди треба більше півгодини. Дорога у жахливому стані. Тамтешні жителі віддаленого села, їх навіть не набереться сотні, навіть не пам'ятають, коли востаннє ремонтували дорогу. Припускають, більше 30 років тому. Дощ попадає, і це всі ями, всі повні водою, грязі. Обіщали нам у жовтні місяці, що приїдуть і позавожують нам щебньом, але так не сталося. Одну яму. І то не щебньом, а такими відходами, кирпичами. Глиною і все. Ні машина не пройде, ні велосипедом не проїдуть, ні нічого, не діти пішком, якщо дощ, ідуть у школу, то все. Та тут ну, старі люди живуть. Усе. Чи скору визвати, чи що, то не можна видати, нічого. Поїдемо в Берегово, у нас автобуси не їздять. Ми не маємо таксі, таксі не хоче їхати по такій дорозі. Буває так, що завезуть трошки щебеню, то так і лишать, то потім машина, як їздить, то все, мороз. Вимерзне, машина викидає по сторонам і все. Руйнують асфальтобетонне покриття переважно вантажівки. Причина то, що їздять великі машини, КАМАЗи, розбили нам дорогу. Так що і почнеться осінь, і знову те ж саме буде. Куди тільки не зверталися місцеві активісти, та у відповідь – нема грошей та обіцянки розглянути питання при наявності коштів. Агрофірма, вантажівки якої користуються дорогою, аби дістатися до сільгоспугідь, своїми силами періодично підсипає ями. Та це не вихід із ситуації, адже дорогу, яка знаходиться на балансі облавтодору, потрібно капітально ремонтувати. Ями було занесено там щебенем, з боку доріг вони почистили болото, ну, заспекувати то однозначно, що не будуть асфальтувати. Постійно просимо кошти на асфальтування. Ну що зробимо? На цей рік обіцяли, що на наші комунальні дороги будуть якісь дотаційні кошти, субвенційні кошти. Ну чи будуть вони, чи не будуть, я просто не в курсі. Я не володію інформацією. Єдине зрушення по цій ділянці – це встановлення дорожнього знаку про обмеження ваги вантажівок до 10 тонн. Інші відклали до кращих часів. А от як добиратися жителям на роботу, у магазин, лікарню, школу – питання риторичне. Декілька років тому на Міжгірщині з метою зменшення кількості пластикових відходів і для вирішення сміттєвої проблеми встановили спеціальне обладнання. Потужностей двох пресів вистачало, аби обслуговувати весь район. Але чи діє прес тепер, яка ситуація зі сміттям у районі – дивіться далі. Пластик для пресування збирали з берегів річок, а в селах були встановлені спеціальні контейнери для ПЕТ-пляшок. Тут на території мінізаводу їх пресували і мали відвозити на Львівщину для подальшої переробки. До того ж, преси повинні були вирішити ще одну актуальну проблему. Мала бути задіяна програма, районна рада мала виділяти кошти. Це через разом із Міжгірським центром зайнятості. Мали працевлаштувати ромське населення на даних пресах, але із-за невирішення питання фінансування не було виділені кошти на дану програму. Цей процес зупинився десь через 2 роки, і на сьогоднішній день робота не відновлюється. Наразі ж ситуація з відходами в селі залишається критичною. Тут діє незвичний принцип, за яким в одних сміття забирають, а от інші повинні позбуватися його самостійно. На жаль, ці 5 пляшки зараз частину маємо договір із Міжгірським КП-ринок, комунальним підприємством. Отак населення немає фактично повній міри, куди його і підприємці переробляти. Виходить, що підприємці мають укладені договори на вивезення сміття, а місцеве населення, не маючи альтернативи, просто вимушене його десь дівати і частіше за все скидають в річки. Нема де дівати так сміття. Є, що приходять з машин і змітують по селах, по річках. Було би добре, щоб відновили цей завод. Питання треба піднімати на рівні області. Чому село населення має, а мусора немає де діла? Треба рішати на рівні, щоб воно було, щоб сортувало скло до скла.
Свого часу в селі активно обговорювали можливість будівництва на території населеного пункту повноцінного заводу по переробці та утилізації відходів. Були колись пропозиції, років, може, 5 чи більше, від голови районної ради, що на території Соймівської для типу Кущової, але ми вважали, що село має статус курортного, є один діючий курортний заклад, інший мав добудуватися, на жаль, теж зупинилося будівництво 4 роки тому, і немає значить, можливості тут влаштовувати такі сміттєзвалища. Є підземні води мінеральні, які можуть від цього пострадати. Людський фактор – головна причина забруднення довкілля. І цей випадок тільки підтверджує правило причетності місцевого населення до засміченості. Непогана спроба переробки пластмаси зазнала краху ще 2 роки тому. І знову забруднені береги річок та узбіччя доріг. Ситуація зі сміттям, скоріше за все, знову стане катастрофічною. На цьому ми ставимо крапку. Щиро бажаю вам приємного вечора та тільки хороших новин. Нехай щастить!